всім привіт. Вирішив провести невеличкий експеримент. А саме, я знайшов ось такий кусок, я не знаю, чого це, сидіння, не сидіння, воно щось тканини, тут є якась м'якесенька основа, і я хочу перевірити 4 очисника для тканини. Точніше, це універсальні очисники, які підходять в тому числі для тканин на цій поверхні. Я розділю на 4 частини і кожну частину почищу очисником, висушу і подивимось, який результат, який же очисник потужніше. Одразу, мабуть, зрозуміло, що, наприклад, мерц з pH 12,5, він лужний, а тому він краще очищає, а Polestar нейтральний, його очисні властивості дещо нижче. Це зрозуміло, але потрібно показати і для себе, і для всіх, яка ж між ними різниця і коли який очисник брати. Тому що брати завжди самий агресивний очисник не значить, що це краще. Тому що лужні очисники не завжди це саме те, що вам потрібно. Деколи вам достатньо нейтрального очисника і ви не будете зайвий раз якось палити шкіру, тканину або наражати себе на небезпеку. І також будуть ще 2 очисники від KLCB. В чому різниця між ними? Це концентрат, він коли йде концентрантом, він йде лужний, а це готовий до застосування, він одразу йде нейтральний, його не потрібно розводити. Цей же, коли ви розводите в робочу пропорцію, стає нейтральним. Подивимось різницю між ними. Що я зараз хочу зробити? Пропилососити цю поверхню, зібрати все сміття, що тільки можливо, весь це дрібне сміття, потім розділити умовно на 4 частини і почнемо тест. Попередньо я розвів всі засоби в пропорції 1 до 10, тобто мерц 1 до 10, А6 1 до 10, ось цей, і Polestar 1 до 10. Цей засіб іде нейтральним, готовим до застосування, тобто його розводити не потрібно. Виробник цього не радить, він уже готовий до застосування. До кожного очисника в мене будуть щітки. Це нові щітки, вони чорненькі, я їх ніколи не використовував. Такий званий брак, тут трішечки така проблемка є. А ці щітки я вже використовував, вони білі. Різниця лише у ворсі в тому, що то нові щітки, а це вже були у використанні, тобто я ними користувався декілька разів. Сподіваюсь, це ніяк не вплине на тест, тому що жорсткість, щільність цих щіток абсолютно однакова. Тож давайте розпочинати тест. Ось якось так приблизно виглядає ці поверхні, ця, точніше, поверхня, коли провів очистку. Зараз я підготую миючий пилосос, розділю на 4 частини, засоби поприбираю, залишу тільки вже розведені засоби, тобто, щоб воно просто не заважало, не падало і тому подібне. Тому зараз для вас пройде секунда. Розділив умовно на 4 частини. Звісно, що, наприклад, якщо я буду пшикати мерцем по краях, то воно буде трішечки розтікатися і по інших, тому що малярна стрічка не захищає зсередини, щоб не затікав засіб. Тому будемо оцінювати результати ближче до країв, там я краще і буду пропрацьовувати. Кожен елемент я буду пропрацьовувати окремо. Для цього я взяв окремі щітки, як я зазначив, і давайте починати. Почнемо з мерца 1 до 10. У мене на нього найбільше надій. Подивимося, що він зможе. Напшикав я, здається, досить багато засобу. Йому потрібно дати попрацювати, поки я нанесу ще на щітку додатково. Рознесу рівномірно засіб, дам йому декілька хвилин попрацювати і потім ще попрацюю щіткою. Злегка попрацював щіткою, видно, що навіть верхній шар тканини потрохи відлазить. Це сидіння лежало на вулиці як мінімум місяців 9, тобто там були сонячні промені активні, і дощ, і бруд, і сніг воно бачило, що воно тільки не бачило, і собачки поруч гуляли, і тому подібне. Тому запах такий собі, щітка має ось такий вигляд, даємо засобу декілька хвилин постояти, потім знову попрацюємо щіткою і будемо збирати миючим пилососом. Засіб трохи попрацював, беру той же самий мерц, додам ще трішечки засобу, ще трішки на щітку і ще потру.
Так, я активно попрацював щіткою, як видно, тканина й далі потрошки лізе. Але то таке. Тепер давайте промиємо це миючим пилососом. Ось такий результат. Тут видно, що все ж чорне, тому що я тут і щіткою боявся зачепити, і боявся пилососом якось туди задіти, щоб не вплинути експеримент. Але я думаю, що чітко видно різницю, що тут реально чисто, я не бачу ніяких плям. Я думав, що додатково потрібно буде проходитися плямовивідником, але ні, все чудово, все прекрасно. Тож, з мерцем ми закінчили. Давайте переходити до полстара. Також 1 до 10. Я його розвів. І наносимо. Також, я думаю, досить багато наніс. Не менше, ніж мерця. Трошки наношу на щітку. Розношу. Даю потім пару хвилин постояти. Ще трошки додаю і працюю додатково. Я думаю, що я досить непогано розніс. Тут тканина чомусь не лізе. Не знаю, може тер не так, може ще щось. Але тут тканина не лізе. Ось можна порівняти щітки. Це від мерця десь полізло. Це від полстара, де не полізло. Даємо декілька хвилин постояти і потім ще працюємо додатково щіткою. Пройшло декілька хвилин. Давайте ще трошки накинемо полстара. Трішки на щітку. І починаємо працювати. Я попрацював по полстару. Видно, що піна така сіреньке. Сподіваюся, фокус буде або буде видно. Піна сіренька. І полізла тканина, як і при мерці. Але, здається, трошки менше, але за піною не сильно видно. Але воно є. Тобто тут видно зелененьке, тут зелененьке. І зараз промиваємо то все миючим пилососом. По полстару все виглядає досить чистим, але мені чомусь здається, що тут воно більш таке зеленувате, тобто більш чистеньке. Хоча, може, мені так здається, обидві сторони наче виглядають непогано. Зараз я ще візьму ліхтарика. Ну, обидві виглядають досить чистими. Я вважаю, що плюс-мінус однаково. Давайте далі переходити. КЛСБ А6, той, що концентрат, той, що жовтенький, також 1 до 10. Збовтуємо і наносимо. Здається, наніс достатньо. Наношу ще на щітку. І розносимо. Здається, достатньо розніс, як і у випадку з мерцом. Щітка почала облазити. Точніше, не щітка, а тканина почала облазити. Даємо декілька хвилин концентрату попрацювати. І попрацюємо потім ще і промиємо. Пройшло декілька хвилин. Беремо той же самий КЛСБ. Трішечки ще піднакидуємо його. Трішки додаю ще на щітку. І починаємо працювати. Здається, я досить добре пропрацював. Тканина трошечки є на щітці. Починаємо промивати.
промив тепер KLCB A6 концентрат, і все, що нам залишається, це KLCB A6, котрий готовий до застосування. Попередньо важко щось сказати, здається, Polestar, яким я чистив, трішечки почорнішав, мабуть, не знаю. Будемо чекати повного висихання, мерц, здається, сильно не змінився. KLCB A6 виглядає ось так. Зараз дочистимо це, знімемо скотч і ще спробую підсушити, подивитися, як воно, що воно там. Збовтую засіб. Наношу дуже багато, щоб не було там питань, претензій. Наношу ще на щітку. І починаю розносити. Якось він зовсім не хоче активно пінитися, тканини багато. Давайте спробуємо ще піднакинути. Може я мало напшикав, не знаю. Зазвичай засіб наче непогано піниться, а тут щось не хоче. Додав трішки засобу. Просто тут ще треба враховувати, що ті тригери плюються по мілілітру, а цей, мабуть, поменше. Ну, мені так здається. Зараз перевіримо. О, пішло діло. Розніс засіб і даю йому декілька хвилин попрацювати. Як ви бачите, тканина також з цієї сторони активно лізе. Пройшло декілька хвилин. Беру знову ж таки цей же самий засіб. Наношу його додатково. І на щітку. І починаю працювати. Досить багато тканини. Поверхню, я, здається, непогано пропрацював. Тепер промиваємо. Ну і ось таку поверхню ми маємо в кінцевому результаті. Давайте ще зніму скотч. І я думаю, досить добре видно, наскільки було брудно і наскільки стало чисто. Зараз ще ліхтарик під різним освітленням. Так, з цієї сторони краще. Зараз ще подвину. Ось так. Всі поверхні виглядають досить чистими, я не бачу тут ніде ніяких плям, забруднень, ну окрім, звісно, цього хрестика. Зараз що я ще хочу зробити, хочу взяти фен будівельний і підсушити поверхню, подивитися, чи щось зміниться, чи не зміниться. Я розумію, що це не дуже безпечно робити це будівельним феном, тим паче на плівці, але я буду обережний на низьких температурах, не повторюйте це вдома. Так, в нуль я, звісно, не висушив, але досить добре підсушив, і видно, що рукавиця, вона, не мокра. Тут трішечки ще мокренька, тут майже суха, і тут суха. Тобто поверхні просушені, якби ще був десь бруд, воно б щось би повилазило. Що можна попередньо сказати, не знаю. Здається, всі поверхні плюс-мінус однаково чистесенькі. Зараз я ще візьму телефон, покажу вам ближче кожну поверхню. Та сама поверхня з іншого ракурсу. Тобто тут був мерц 1 до 10, тут був Polestar 1 до 10, тут був KLCB A6 концентрат 1 до 10, і тут був KLCB A6, ось цей зелененький, готовий до застосування. Ось так ця поверхня виглядає. Зараз ще візьму ліхтарика,
жовтим світлом, синім світлом, нейтральним світлом, точковим світлом Мерц, Полстар, КЛСБ-А6 і КЛСБ-А6 готовий до застосування. Здається, всі поверхні виглядають плюс-мінус однаково, я не бачу якихось таких сильної різниці. Тому, як висновок, я можу сказати, що якщо ваша тканина не сильно брудна, ви можете цілком використовувати нейтральні засоби, вам не обов'язково брати лужний засіб та користуватися нейтральним. Ось така історія. Всі ці засоби, які я тестував, мають досить хороші очисні властивості. Ви самі бачите лінію. Ось якось так. А ось такий вигляд має те, що витягнув пилосос. Вон воно все таке цікавого такого кольору. Воно трошки зеленувато, трошки чорновате через бруд. Тобто можна зрозуміти, що поверхня була досить брудненька.